Привіт, любий друже. Сьогодні ми з тобою вирушаємо до країни музики, театру та кіно. На тебе чекає зустріч із новітніми жанрами, що утворилися на основі класичної опери та балету, та стилями сучасної музики, які виникли завдяки поєднанню руху, музики та ритмічного речитативу. Музика ж кінострічок допоможе тобі пригадати шедеври кіномистецтва. Отже, запрошую тебе до театру. Театр – від грецького «місце видовище», вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами, а також установа, що здійснює сценічні вистави певним колективом артистів, і приміщення – будинок, у якому відбувається вистава. Театральна музика – вокальна та інструментальна музика до театральних вистав, яка сприяє створенню певної емоційної атмосфери, розкриттю ідеї п'єси, цілісності спектаклю, посиленню художньо-емоційного впливу вистави на глядачів. Чи є відмінність між музичним та класичним драматичним театром? У драматичному театрі музика, яка використовується у постановках п'єс, драмі, трагедії, комедії, створює певну емоційну атмосферу. Поряд із іншими засобами вона відтворює історичний, національний колорит, поглиблює характеристики персонажів, підкреслює переломні моменти розвитку дії, драматичні кульмінації. Створюючи музичне оформлення вистави, режисер драматичного театру може залучити до цієї праці композитора, додати музичні п'єси і фрагменти з різних творів, не пов'язаних із певною п'єсою. У музичному театрі, театрі опери та балету, театрі оперети тощо, музика – це основа музичного дійства. Вона є найважливішим засобом характеристики образів і подій, вагомим компонентом драматургії спектаклю. Окрім музичних номерів, що вплітаються в сценічну дію, використовуються і досить великі інструментальні п'єси, що передують усій постановці або окремим актам спектаклю – увертюра, антракти. Багато номерів театральної музики, написаних видатними композиторами, живуть самостійним життям і виконуються в концертах у первинному вигляді. Наприклад, музика Людвіга ван Бетховена до драми «Егмонт», «Йоте», Мендельсона Бартольді до комедії «Сон літньої ночі» Шекспіра, або в здійснених автором обробках, здебільшого у вигляді сюїт, наприклад, сюїти Гріга з музики до драми Ібсена Пер'юнд, сюїти Жоржа Бізе з музики до драми Ерлезіанка, Доде тощо. Музику для драматичного театру писало багато композиторів, у тому числі Шопен, Глінка, Чайковський, Аренський, Крейн, Шостакович та інші. Розглянь палітру основних жанрів театральної музики. З якими з них ти вже знайомий? У чому їхня особливість? Наведи приклади творів кожного жанру та назви їхніх авторів. Основні жанри театральної музики – опера, оперета, мюзикл, балет. Розглянь ілюстрації, які з них відповідають поданим вище жанрам. Які, на твою думку, зайві? Поясни свій вибір. Опера поділяється на декілька різновидів, які дещо відрізняються між собою. Розглянь схему. Різновиди опери. Оперета, опера буфа, зінгшпіль, рок-опера, опера-комік. Опера буфа в перекладі з італійської означає жартівлива опера. Італійська комічна опера, що виникла на основі інтермедії та народно-побутової пісенної традиції. Опери буфи писали Перголезі, Чимароза, Доніцетті, Моцарт, Россіні тощо.
Опера-комік. Від французького комічна опера. Французька комічна опера, що спирається на ярмаркові вистави. У цьому жанрі творили Монсіньї, Гарольд, Ізуар тощо. Зінгшпіль в перекладі з німецької – співати, грати. Німецька комічна опера, де спів і танці чергуються з розмовними діалогами. Типовими для Зінгшпіля були побутові сюжети, інколи з елементами казки. На відміну від класичної опери, оперети пишуться на комічний сюжет. Музичні номери в них коротші. Загалом музика оперети легка, розважальна. Однак вона безпосередньо наслідує традиції академічної музики. Відомі оперети створили Кальман, Лекок, Мілікер, Офенбах, Штраус син, Дунаєвський, Кабалевський, Мілютін, Свірідов, Лисенко та інші. Оперета, переклад з італійської, означає маленька опера, музично-сценічна вистава, переважно розважального характеру, що поєднує монологічне і діалогічне мовлення з вокальною та інструментальною музикою, танцювальне мистецтво і естрадні прийоми. Знайдіть в інтернеті та послухайте оперети «Фіалка Монмарту», арію «Карамболіна Карамболета» із оперети «Принцеса цирку» Кальмана, арію «Містера Ікса». Імре Кальман – угорський композитор, один із засновників і найвизначніших представників віденської оперети. Творчий доробок Кальмана становить 20 оперет, серед яких найвідоміші «Циган-прем'єр», «Княгиня Чардашу» Сільва, «Баядера», «Маріца», «Принцеса цирку», «Фіалка Монмартру» тощо. Композитор є автором симфонічних творів, інструментальних п'єс і романців. «Фіалка Монмартру» – оперета Кальмана. Дієві особи – актори, художники, поети, музиканти, представники французької богеми, які живуть, творять і мріють на пагорбі Монмарт у мансардах під дахами будівель Парижа. На глядачів очікує чуттєва мелодрама, насичена емоційними комедійними сценами. «Принцеса цирку» – це оперета на лібрета Грюнвальда і Брамера. У центрі твору сповнена чудес арена цирку та життя за лаштунками. За мотивами оперети було знято фільм «Містер Ікс». Кінострічка мала великий успіх, а оперета Кальмана «Принцеса цирку» увійшла до репертуарів багатьох музично-драматичних театрів світу. Музика відіграє надзвичайно важливу роль у балетах. За допомогою звуків, пластики і танцю глядачеві передається зміст твору. Музика і танець тут перебувають у єдності. Прикладом цьому може бути балет Хачатуряна «Гаяне». Музика композитора відзначається національним колоритом та яскравими вірменськими народними мелодіями. Визитівкою Хачатуряна є його відомий «Танець із шаблями», завдяки якому в багатьох країнах світу за композитором утвердилося жартірливе ім'я «Містер Танець із шаблями». Знайдіть в інтернеті та перегляньте відео «Хачатурян. Танець із шаблями» з балету «Гаяне». Який з переглянутих творів вам сподобався і чим саме? Творче завдання. Візьми пензлик та акварельні фарби. За допомогою кольору та ліній спробуй зобразити танець. Чи будуть на твоєму малюнку виразні образи танцівників?